Друзі, величезний привіт! Готуй, смакуй, вітаю вас! Вчора дружина нагадала дуже цікаву та універсальну страву. Чому універсальна? Тому що готується, мабуть, з абсолютно любого виду м'яса та фарширується абсолютно різноманітними начинками. Це м'ясні рулетики. Буде дуже цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця. Не забудьте підтримати канал своєю підпискою та подобайкою, а я починаю. Поїхали! У нашому випадку для м'ясних рулетиків ми використаємо свинину, ще нам потрібно борошно, сіль, перець, часничок, зелень петрушки, вершкове масло, твердий сир, вершки та соняшникова олія. Спочатку займаємось м'ясом. Ріжу м'ясо на порційні шматки, потім буду відбивати. Після того, як нарізали м'ясо, кожен шматочок треба гарно відбити. Ще буквально пару слів про м'ясо. Ідеально для крученників підходить або свинина, або курятина. А в цілому, як я казав, що можна використовувати любе м'ясо, яке ви полюбляєте. Останній шматок готовий. Завдяки відбиванню вони суттєво збільшились в розмірі. А зараз нам треба посолити та поперчити кожен шматочок. Трішки солі і мілений перчик. М'ясо для формування крученників ми вже підготували. Залишилось зробити начинку. Сьогодні в мене найулюбленіша моя для цього рецепту – це вершкове масло, твердий сир, зелень, петрушки та часничок. Ще дуже класно підходить для них овочева з морквою та цибулею. Першу половину сиру натираю на дрібну терку. Натертий сир перекладаю в миску і наступним кроком нарізаю зелень. Зелень відправляю до сиру, видавлюю 5 зубочків чеснока і в самому кінці додаю вершкове масло. Його важливо завчасно дістати, щоб воно було м'яке. З'єднуємо між собою всі інгредієнти. Дуже смачна намазка, вона мега ароматна, така просто суперова. Візьміть гріночку, трішки похолодіть такої намазки, і ось так смачно. Залишилось нарізати другий шматочок сиру з кибочками. Ось такі шматочки мені потрібні. Звісно, можна було натерти весь сир і додати його в начинку, але мені в такому варіанті подобається більше, коли кладемо окремо шматочок і додаємо начинку. Все, ми повністю готові до формування наших крученників. Зараз беру іншу дошку і починаю формувати. Все дуже просто робиться. Беремо шматочок м'яса, додаємо невелику кількість начинки, розподіляю по шматочку м'яса, кладу шматочок сиру і максимально щільно завертаю. Ну і зараз фіксую зубочисткою. Ось такий крученик у нас вийшов. І так формую всі інші крученики. Якщо шматочок дуже широкий, можна края підвертати. Так. Все, в мене вийшло 12 крученників, використав для цього 500 грам м'яса. З півкіла 12 крученників, все дуже просто. Так, тепер перед смаженням треба вивалити їх гарно в борошні. Зайве борошно струшую. Зараз мені треба обсмажити наші крученики до золотої скоринки з кожної сторони. Буду смажити на вогні вище середнього, можна сказати, на сильному. Додаю на сковорідку соняшникову олію і викладаю крученики. Завертаю крученики на другу сторону. З кожної сторони крученики смажились приблизно 2,5-3 хвилини. Я вимикаю їх, перекладаю їх на другу сковорідку.
Корчевники переклав на іншу сковорідку. Звісно, можна було тушкувати і на ті, які смажили, але там залишилась дуже велика кількість жиру, тому переклав на суху, чисту сковорідочку, зараз заливаю вершками, по необхідності додам воду і буду тушкувати на протязі 40-50 хвилин. Вершки повинні майже повністю покривати корчевники. Хочу їх трішки підсолити і додати невелику кількість перчика меленого. Закриваю кришкою і ставлю на вогонь. На маленькому вогні буду готувати корчевники 50 хвилин. Через 25 хвилин переверну на другу сторону. Чекаю готовності. Закриваю кришкою і готую ще 25 хвилин. Друзі, 50 хвилин минуло, корчевники повністю готові. За 5, можливо 7 хвилин до завершення я додав невелику кількість борошна, приблизно 2 чайні ложки, щоб зробити соус вершки більш густими. Можна було цього не робити, але в принципі мені так щось захотілося. У нас гарніра сьогодні немає, якщо бажаєте з гарніром, то вони абсолютно підходять до всього, чого тільки можете забажати. Наскільки вони ароматні, впевнений, що дуже смачні, соус повністю тримає на них, максимально соковиті і насичені вершковим смаком. А зараз беру корчевник, розріжу, подивимося, що всередині. До речі, шпажки ми дістали після обсмаження. Подивіться, які соковиті всередині. Так, додатково зверху додам трішки соусу і куштую. Реально смачно. Зразу можу сказати, що корчевники дуже ситні, і гарнір треба готувати якийсь легенький. Дуже класно і смачно вийшло. Не дивлячись на те, що візуально не дуже вони красиві, але смакові властивості просто 10 балів по 10-бальній шкалі. Невелика кількість часничку дали такий легкий смачний присмак, не різкий, що дуже важливо. Твердий сир, вершкове масло, зелень – все це просто ідеально доповнює тоненькі шматочки свинини. І все це класно гармонує, однозначно вподобаєте ви, ваші гості і ваша родина. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Смачного!